діти ходили. Будь ласка. Що коли мені Світлана Степанівна показувала цю формулу, це ж не просто стіна, це є нова фотозона. Ці книжки всі нам передав Володимир Ткачук з міста Луцька. Він сам є незрячою людиною і він займається в місті Луцьку якраз організацією і випуском всіх цих книжок шрифтом Брайля, які в нього були на даний момент Луцьку. Він нам постарався передати всі по одному екземпляру, тільки оці «Хамайко, солодка неділя», він передав нам її два екземпляри. До травня місяця в нас взагалі не було таких книжок, і ми їх навіть не тримали в руках. Аж після травня місяця Володимир Ткачук, місто Луцьк, передав нам ці книжки. Правда, ще хочу внести корективу, що оцю одну книжку «Молитовник» це подарувало наше Тернопільське товариство сліпих. В основному тут є книги як для дітей, так і для дорослих читачів. В нашій бібліотеці зараз на даний період читають тільки діти ці книги шрифтом Брайля. В нас є 5 читачів дітей, незрячих, які читають ці книжки. Вони приходять з батьками або просто приходять батьки самі для дітей. В рамках цього проєкту ми для 2 бібліотек отримали, завдяки міській раді, отримали 2 інтерактивні дошки, фотоапарати, ми отримали дивани, м'які частини для бібліотеки.